Привітання! З вами Менська урбаністична платформа і наш ютуб-проект «Розмовляю на урбаністичний». Тут ми, архітекторки, соціологи, антропологи, інші спеціалістки, розповідаємо про совєтські наративи і практики, які засталіся як артефакти у городської простори. І тлумачимо, який вплив вони мають на сучасне городське життя. Я довго думала, як найбільш захопляльно ці провокаційно почати випуск, присвячений школам. І в виніку зрозуміла, що це абсолютно не має сенсу. Школа – це настільки універсальний для нас досвід, що усім зрозуміла її роль у процесі формування особи. Тепер ці особи формуються конвейерним способом. Беремо групу з 20 чоловік, опрацьовуємо 45 хвилин і передаємо далі іншому наставнику. Школи-заводи. Витворчість однолькових людей з однольковою бібліотекою відео, коли рішаїсність потребує від нас зовсім інших компетенцій. Уміння критично мислити, хутко опрацьовувати інформацію, працювати у команді і шукати. Школа – це прилада нав'язування ідеології і картину світу, причим не тільки з допомогою слова, але й з допомогою простори і архітектури. У цьому випуску ми поглядимо, про що нам кажуть елементи архітектури білоруських школ. Але спочатку звернемося до історії. Зникнення оформленої едукації на білоруських землях зв'язують з зникненням християнства. Розні конфесії давали різні едукаційні можливості. Коли спочатку це були православні і католицькі школи, то після таких подій, як підписання Брестської церковної унії, реформація, контрреформація, з'являються більш конфесій. І, відповідно, більш едукаційних можливостей з різними підходами до учнів. Школи, які з'явилися під впливом реформації, вчили свободно розважати. Наприклад, троянські школи були відомі своєю широкою едукаційною програмою. Кальвіністські – високою якістю едукації. Кальвіністська школа у Слуцьку була самою знакомітою в Європі. До речі, вона існує дегетуль, з'являється саме старою школою Білорусі, відома тим, що за добре виконану працю учням давали шклянку пива. Як реакція на з'явлення шматліких конфесій відчиняються школи православних братств? У цих школах просовується православна культура, упор робиться на церковність і церковні мови. Школи католицьких ордену, наприклад, ізуїтів, просовували ідеологію ордену, не обходилося без жорстких покарань. Бачно, що у учнів був великий вибір. Але цікаво, що частіше за все школу обирали не по конфесії, а по якості едукації. Тому православні могли навчатися у католицьких школах, католики у протестантських і так далі. Новим поворотом у розвитті едукації на нашій території стала заборона ордену ізуїтів. Майомість орденом конфіскується, школа так само, і, щоб перебудувати систему, створюється едукаційна комісія. Це таке перше міністерство едукації. Видається статут об едукації, який робить навчання більш світським і менш релігійним. Тут свою повістку вже просовують меценати. Наприклад, Антоній Тизенгаус хотів зробити поставу і городні культурні центри і відчиняв відповідні школи. Цікаво, що школи мистецтва у поставах і городні дегетуль носять його ім'я. Розпад Речі Посполітої і долучення білоруських земель до Російської імперії натурально спиняє працю едукаційної комісії. Наша територія некоторий час була занедбаною, не було змін едукації. З одного боку, не відчинялися російські школи, бо не було грошей. З другого, на наших територіях обмежовували накоплення інтелектуального капіталу, відмовляли відчинення ліцеїв і інших навчальних установ більш високого узровню. Немалу роль згуляла повстання Каліновського, після якого був закритий Вільнюський університет. Центр едукації нашого регіону. Були введені часові правила для народних школ, які усталювали контроль за едукацією на території Білорусі з центру, коли у інших частках імперії цим займалися земства, органи місцевого самокерування. Активно нав'язувалася російська культура і знову зміцняється роль релігії. На початку ХХ століття революційні події і розвиття капіталізму дають новий штуршок активному розвитку едукації. Відчиняються нові школи, частіше за все невеличкі, на 1-2 класи, суміщені з квартири наставника чи наставниці. Але все ще це професійна едукація, це едукація невисокого узровня. Накоплення інтелектуального капіталу все ще обмежовується. З приходом совєтської влади ідеологічне виховання у школах заквітніло, як ніколи раніше. Подробязно про це казати не варто. Хтось ті пам'ятає це сам, хтось ті наслухався від батьків. Але варто відзначити, як ідеологічні накірунки адлюстровувалися в едукації і затим у архітектури. У перші роки після революції відбувалося розбирання сувязі з минулим. У едукації – це відділення школи від церкви і ліквідація усіх існуючих типів школи. Політика коренізації відбилася у праві усіх громадян на навчання народної мови. На чолі ідеології – пролетаріат,
Тому навчання ґрунтувалося на сувязі з працею. Ішла перебудова країни, і разом з йою переобсталювання існуючих будинків під школи. Нового спеціалізованого будівництва ще не було. У часи сталінізму у якості будинків для школ використовувалися жилі доми, які визволилися після розколачування. Монополія на думку, індустріалізація потребували формування однолькових людей, і школа стає подобною до заводу. Єдине потребування до едукаційного процесу і єдине потребування до проєктування школ. А нова традиція виставлять на показ досягнення виливається у великий контраст поміж типовими будинками школ у районних городах і унікальною архітектурою столиці. В відповідності з політичною замовою розвивався так званий тоталітарний стиль, але з елементами класицизму чи неокласицизму. Ярка, але неоднозначна політика Хрущова так само адлюстровується і едукації. З одного боку – адліга, викриття культу особи Сталіна, з другого – заховання строгого режиму і цензури, формування в образу ідеального чоловіка, який позбився національного тяжара. Вводиться закон об умацуванні сувязі школи з життям, у якому визначається пріоритетність вивчення рускої мови, яка з'являється сродком національного нівелювання. А будівництво хрущовок, яке з одного боку дало особне життя великій кількості сімей і тим самим спричинилося до свободи міркування, бо можна було не клопотитися, ті почують вас сусіді. З іншого, вирілося у будівництво жилих мікрорайонів з типовими проєктами однолькових школ. Менавіто тоді з'явився самий масовий тип школьної забудови на кшталт літери Н, проєкт 64-го року, який отримав народну назву «Самольотик». Менавіто у совєтський час – сформувалася та школа, яку ми маємо зараз. Більшість сучасних білоруських школ – це старі совєтські будинки або будинки, спроєктовані по совєтських методиках. Сучасність їх спробують принести косметично. Ось вам велізарний сучасний басейн, ці мультимедійний екран. Хоч сутність залишається незмінною, діти вчаться у тих самих зачинених однолькових класах, йдуть у ту ж архаїчну актову залю, снідають у той же неутульний столовий. Проблеми криються уже у самім підході до проєктування, і він нам так само достався з совєтського періоду. Методичні указання, по яких вчаться будучі архітектори, ілюструють школу як інженерну схему. Потоки людей і технологічні процеси. Справжній завод. Ні слова про сміх дітей під час перепинку, про підтримку їх допитливості і тяги до експериментів, про розвиття зносин. Ось цитати. Розпрацьоване проєктне рішення повинно забезпечувати оптимальний у конкретній ситуації склад і параметри помешкання, раціональну взаємосувість з функціональною групою мешкання і так далі. Але коли додати перспективу дитяті і подумати, як він проводить свій день, почати працю з розпрацьовки сценара, усе буде виглядати зовсім інакше. Замест поміри і конфігурація класного помешкання визначаються наповняльністю класу, формою навчання, комплектом технічних сродків, необхідних для проведення уроків, буде. Мені подобається знаходитися у кабінеті, який відрізняється від того, яким я була 10 хвилин тому. Я прийшла крихи раніше, каб пробігшися по тексті презентації, яку сьогодні роблю. Як добре, що у куті класу є утульна зона з канапкою, де ніхто не буде мені перешкоджати. Одразу відчувається різниця поміж гетими двома школами. Дорослі пересаджуються в open space або працюють з дому, відмовляються від ієрархії на праці і агулом експериментують зі своїм життям. А діти усього гетак же сидять у класі шерегами, смірно слухають наставника і роблять те, що їм сказали робити. І архітектура гета підтримлює. Наприклад, навчальні класи. Зараз однолькові і безоблічні, за глухими дверима і відрізнюються тільки номером аудиторії. Парти стоять у шерег. Поміж такими класами складно орієнтуватися. Діти відчувають себе у пастці, їм неймко і страшно зазирнути за зачинені двері. У таким класі попросту неутульно знаходяться. А як це могло б виглядати? Призристі двері і перегородки, каб назирати і відчувати себе безпечно і виховують культуру транспарентності. Унікальний дизайн і помір аудиторії, який стимулює різностайність форми уроку, викликає емоції, відчування дому поза домом. Можливість легкої перестановки меблі і мобільних перегородок для проведення заняткав різних форматів. Не тільки один каже, усі слухають, але й створення простору для обміну думками. Адаптація класу під різний узрост. Не тільки про поміри парт, але про різну вишиню окованих виймів і меблі. Не менш важними з'являються простори коридору. Зараз це безоблічна пустая простора, яка виконує транзитну функцію. Це ніяк не допомагає комунікувати, відпочивати і розвиватися.
Калідоры павінны стаць месцам адпачынку і разнастайнай камунікацыі, быць гэтак жа падрабязна запраектаванымі, як і класы. Розны характар зону адпачынку. Адкрытыя і закрытыя утульныя, для вялікіх і маленькіх груп, для адасаблення. Павінны з'явіцца месцы са сталамі для падрыхтоўкі да заняткаў, сумеснай працы і рэалізацыі творчасці. Месцы для малявання, выставачныя прасторы, дошкі аб'яваў, дасяжныя для вучняў. Актавая зала, якая зараз нагадвае сцэну Дома культуры, з якой прамаўляюць ідэалагічную павестку, павінна пераўтварыцца ў трансфармацыйную, мультыфункцыянальную прастору для рознага кшталту імпрэзаў і ўвогуле з магчымасцю быць адчыненай для грамадскасці па вечарах. А старамодныя бібліятэкі, якімі амаль ніхто не карыстаецца, павінны стаць сучасным месцам для падрыхтоўкі і абмену ведамі і думкамі. Па ўсім будынку павінна быць каляровае занаванне для больш лёгкага арыентавання. Можа адбывацца групоўка зон па накірунках – творчая, моўная, матэматычная, каб вучні маглі знаёміцца і камунікаваць па зацікаўленасцях. Важнае вертыкальнае занаванне. Складаная, цікавая, шматузроўневая прастора дае магчымасць назіраць за тым, што ўнізе, забяспечвае больш магчымасцяў для арганізацыі разнастайных месцаў адпачынку і ўнікальных запамінальных шляхоў да аўдыторыі. Фактуры і колеры, якія зараз або бальнічныя, аднастайныя, або безгустоўныя, шаблонна-дзіцячыя, лепей за ўсё рабіць мінімалістычнымі, з натуральнымі якаснымі матэрыяламі. Гэта выхоўвае густ, не раздражняе нервовую сістэму і неабходныя розныя цікавыя фактуры для рознага тактыльнага вопыту. Тэрыторыя вакол школы таксама павінна быць добра запраектаванай. Зараз бедныя ландшафтныя рашэнні, парадная пустая плошча, адзін уваход, усё нагадвае турму ці адміністрацыйны будынак, а не прасторы для дзяцей. Трэба намагацца выбудаваць сувязь з навакольным спраектаваным азеляненнем праз буйныя панарамныя вокны. Бо школа не турма, школа можа не хавацца, а быць адчыненая свету. Двор школы – гэта працяг інтэр'еру, у яго лёгка выйсці і лёгка павернуцца. Трэба арганізаваць некалькі ўваходаў і якасна запраектаваць дваравую тэрыторыю. Можна прадугледзець класы пад адкрытым небам для заняткаў на паветры. Ну і плошча перад галоўным уваходам – гэта не пляц для параду, а якасная рэкрэацыйная прастора з зелянінай і месцамі для адпачынку, у тым ліку і пасля вучобы. Зразумела, што адной архітэктурай не вырашыць праблем адукацыі. Патрэбен перагляд сістэмы адукацыі цалкам, але ўжо цяпер можна рабіць школы лепш. Важна думаць не пра тэхналагічныя працэсы, а пра персанальны досвід кожнага ўнікальнага дзіцяці і прасторавыя рашэнні, якія падтрымліваюць яго патрэбы ў развіцці і камфорце. Думаць пра школу як пра працэс, пра жыццёвы сцэнар, правільна расставіць прыярытэты і задаць сабе пытанне. Каго мы больш хочам бачыць у выпускніках? Аднолькавых дзяцей, якія ведаюць адзіныя правільныя адказы на пэўныя пытанні? Ці самастойных, крытычна думаючых дарослых, гатовых пазнаваць рэальнае жыццё?